перша фаза. Дмитро – представник Харківської громадської організації. Розповідає, як із початком бомбардування Харкова влаштували дозвілля для дітей, які ховалися у метро. Це і шоу мильних бульбашок, і ляльковий театр, і творчі заняття. Кожна станція вона була обладнана, ну не обладнана, вона була відкрита для того, щоб люди там жили під час бомбардування. І вже починаючи з 14 березня 2022 року ми облаштували 29 дитячих куточків на всіх станціях метрополітену і почали проводити заходи з волонтерами для дітей. Тіхи та позитиву потребують також діти, які виїхали до інших міст. Тому за підтримки ЮНІСЕФ виник проект «Спільно точки зустрічі». Географія ініціативи широка. Зараз ми працюємо в 7 містах – це Харків, Полтава, Кременчуг, Світловодськ, Кропивницький. Сьогодні відкриваємо точку в Черкасах, завтра в Умані. І потім вона ще доєднається до мережі нашого проєкту «Ахтирка», «Чернігів» та «Запоріжжя». У Черкасах координує проект Світлана Федорова. Розповідає, на заклик попрацювати з дітьми відгукнулися майже 80 черкащан. Серед них педагоги, артисти, письменники. Волонтери, які займатимуться з дітьми, пройшли спеціальні навчання. Мета у всіх добровольців – спільна. Підтримати тих людей, які покинули свої домівки, приїхали в інші міста через війну, дати їм психологічну таку підтримку і, звичайно, фокус на дітей, підлітків, ну і мам. Особливу увагу в рамках проекту приділять підліткам, адже їх складніше уберегти від негативної інформації, ніж малюків, розповідають координатори. Підлітки дуже важко переживають, дуже важко адаптуються в нову ситуацію, дуже важко знаходять нових друзів і відгорожуються від людей. Тому підлітки – основна мета, щоб не загубити дитину. Заходи відбуватимуться на базі трьох черкаських шкіл. Заступниця міського голови дякує організації ЮНІСЕФ, яка з перших днів війни підтримувала місто, особливо освітні заклади. Ми, як міська влада, абсолютно не поділяємо дітей там, умовно, з міста Черкаси чи дітей, для яких Черкаси стали новим домом. Ви всі абсолютно наші, ви всі для нас абсолютно важливі, і нам хочеться, аби ви відчували себе в комфорті, ви відчували себе в безпеці, і якби ви відчували повноцінною частиною нашого міста. Ви вже нею є. Ольга з сином Тимофієм приїхали із Харкова. Сьогодні прийшли на відкриття точки зустрічі. У Черкасах хлопчик звикає до нової школи та вже має друзів. Їх звати Маша і Даша. Ми з ними у парку зустрічаємося. Ще в нашому класі є теж два Тимофія, і ми теж з ними знайомі, з ними теж гуляємо. Це дуже добре для всіх дітей. Вони, звісно, тут багато, ще не друзів. Їм, звісно, дуже добре, коли є такі мероприятия, і краще б, щоб вони були побільше в інших областях теж.